неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. 26 жовтня в Україні відбулись позачергові вибори до парламенту. Обирати та голосувати українці почали вже з 8 години ранку. Журналісти народного контролю сьогодні у місті Дрогобичі на виборчих дільницях нашого міста. Говоримо з людьми, які беруть участь в виборчому процесі, спілкуємось з виборцями, а також самі виконуємо свій громадянський обов'язок. На сьогодні я свій вибір теж зробила, обравши політичну партію та мажоритарника у 121-му виборчому окрузі. Дрогобичина активно долучилась до виборчого процесу. Великі надії та ще більше відповідальності. Такі настрої панували серед мешканців регіону в день волевиявлення. Змін на добре, тільки зміни і перемін, бо ми вже стомилися за стільки років. Все чекаємо, що ж будуть якісь зміни, що буде краще для нас, для простих людей, для пенсіонерів, для молоді, для студентів. Миру, добра, щастя для таких, для нас і для таких, як у нас на руках. Спокою. Втілення в життя обіцяних напередодні президентом реформ в державі на вустах у дрогобичан. Люди хочуть змін, як облич парламентаріїв, так і наслідків старого режиму. Щоб вони якомога пошвидше втілювали всі ті реформи і правильно їх виконували, правильно їх реалізовували, перестали врешті-решт робити всякі ті розборки між собою, тому що зараз є складний час для нашої держави, фактично ми, можна сказати, стоїмо на колінах і нам треба з тих колін вставати. Я голосував і рекомендую всім голосувати за одним з американських принципів. Голосуй за того, кому ти можеш довірити свою дитину або свій гаманець, свої гроші, хоч на якийсь час. Журналісти народного контролю поспілкувались із головами дільничих виборчих комісій, які у свою чергу запевнили, що процес проходить без значних порушень. Все добре, виборці голосують, вже четвертина проголосувала, наразі ніяких надзвичайних ситуацій не було, все гаразд. Все спокійно, тихо, поки що добре, явка невелика, але, я думаю, люди підтягнуться ще. Хтось з надією, хтось каже, що де є графа проти всіх. Тобто навіть так, є такі випадки? Так, звичайно. Переважно старші люди. Людей досить багато, то якраз так, як ми сподівалися. Сподіваємося, що буде ще більше. Але все на даний час спокійно, нічого немає лишнього, казусів ніяких немає, все на спокійно. Люди йдуть. Спокійно, нарікань немає, скарг поки що немає, принаймні мені невідомо. У нас тепло, опалення працює, керівник приміщення надав нам все необхідне, плюс запустив котельню, нам тепло. У 121-му одномандатному виборчому окрузі активність виборців станом на 20-ту годину становила майже 68%. Це, до речі, другий найнижчий показник у Львівській області. А загалом на Львівщині на ту ж годину явка склала 70%. Це найвищий показник по Україні. Станом на другу половину дня, 26 жовтня, ситуація з голосуванням виборців у 121-му виборчому окрузі наступна. Лідирує самовисуванець Богдан Матківський. За ним йде представник Народного фронту Іван Матковський. На третьому місці Роман Ілик від «Батьківщини». Журналісти Народного контролю продовжують слідкувати за підрахунком голосів виборців нашого краю. Про остаточний результат обов'язково проінформуємо вас вже найближчим часом. Телефонуйте на гарячу лінію Народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиж, Народний контроль, Дрогобичина.